Ситуацію з опаленням і тему енергетичної незалежності країни обговорив сьогодні прем'єр із представниками газовидобувних компаній, нардепами та міністрами на спеціальній нараді. Голова уряду поставив завдання досягти обсягів власного видобутку у 20 мільярдів кубометрів. Володимир Гройсман відзначив, що сьогоднішні дії газовиків вплинуть на формування ціни на топливо. Дуже важливо, щоб ми забезпечили свою енергетичну незалежність, і добування українського газу має зростати. Фактично, ми виконали всі юридичні необхідні зміни і в законах, і в постановах, запровадили нові аукціони. Все сьогодні є для того, щоб цю цифру досягти. Мені потрібна енергетична незалежність держави. І від сьогоднішніх дій, і на майбутнє залежить від того, коли, як швидко ми цього досягнемо.